Новим головою Зачепилівської районної ради став Іван Іванович Загній. Переобрання очільника органу місцевого самоврядування відбулося в Зачепилівці 19 грудня. За нього під час таємного голосування віддали свої голоси більшість присутніх. Результат голосування, таємного голосування про по виборам голови районної ради 7-го скликання Зачепилівської районної ради Харківської області взяли участь у голосуванні 25 депутатів із 25 присутніх. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними – 0. Проголосували за 23 депутата районної ради за кандидатуру як голову районної ради 7-го скликання Загнія Івана Івановича. Керівника привітало керівництво Харківської області, а саме команда обласної ради, яку очолює Сергій Чернов. Квіти Івану Загнію вручив перший заступник голови Харківської обласної ради Віктор Коваленко. Перед новим очільником постає серйозне завдання, наголосив заступник голови Харківської обласної ради. Змін на краще, за прикладом Зачепилівки, чекають усі населені пункти довкруг районного центру. Сьогодні в Зачепилівському районі є також велика подія. Подія стосується обрання голови районної ради Загнія Івана Івановича. Я його знаю давно. Ми з ним працювали, він працював головою районної державної адміністрації. Губернатором тому час був, ви знаєте, Арсен Борисович Аваков, тому, як кажуть, я його знаю не понаслишки. Але я хочу сказати, в умовах децентралізації, в умовах реформ, сьогодні ті керівники, які працюють на посадах, вони мають велике завдання і велику відповідальність. І перш за все, в рамках того, що в Зачепилівському районі пройшли вибори об'єднаної територіальної громади, це вдвічі більше роботи. На вас велика відповідальність з точки зору співпраці між районною державною адміністрацією, керівництвом об'єднаної територіальної громади Юрія Івановича Кривенко, депутатським корпусом, і ніхто не знімав з вас ніяких функціональних обов'язків, тому що потрібно великий час для того, щоб передати і соціальну сферу, і школи, і лікарні, і так далі, в рамках тих процедур, які є в рамках об'єднаних територіальних громад. Це перше. Друге – це питання фінансової децентралізації. Питання, які пов'язані з перспективами реалізації тих проєктів і програм, які є в Зачепилівському районі. І не тільки з обласного бюджету, або ж бюджету району. Це стосується бюджету держави, і фонду, Державного фонду регіонального розвитку. Це і проекти міжнародної технічної допомоги, це і грантові програми, це робота із посольствами. І я дуже хотів би, враховуючи роботу команди в Зачепилівському районі, щоб Зачепилівщина була одною з перших. Ці можливості у вас є в руках. І про це говорив і губернатор, і голова обласної ради. Тому я вас дуже прошу, як я вже сказав, в умовах об'єднаної територіальної громади потрібно попрацювати. Мало того, в лютому місяці ми будемо визначатися з проектами для об'єднаних територіальних громад, а в нас Харківщині на сьогоднішній день 12 таких громад, які окремо в рамках фонду державного розвитку, регіонального розвитку мають 3 мільярди гривень для того, щоб започаткувати свої проекти на місцях. Тому тут, як кажуть, роботи дуже-дуже багато. Це перше. Друге, безумовно, громада Зачепилівщина, вона очікує результат. Результат і від об'єднаної територіальної громади, і від тих сповідувань, і тих депутатів на місцях, які працюють, які обіцяли переміни, позитивні переміни. Люди хочуть перемін, вони хочуть позитивних результатів на місцях. Не тільки в Зачепилівщині, а в тих селах, які віддалені, які крайні в районі. І це дійсно так. І водопроводи, і газопроводи, і ремонти ФАПів, криш. У нас на сьогодні є ці умови. Відповідно до процедури обрання, Іван Іванович Загній склав урочисту присягу перед депутатами районної ради. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народу України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. 19 грудня
2017 року. Попереднього очільника зняли з посади напередодні. 15 грудня депутати проголосували за зняття Леоніда Гляня під час першої частини пленарного засідання 26-ї сесії Зачепилівської районної ради. У промові перед голосуванням Іван Загній наголосив, що нагальною для вирішення проблеми є ціньове використання землі в районі. На його переконання, головне – це навести лад у використанні сільгоспугідь, щоб земля законно працювала для громади, а не для її окремих представників, і наповнювала бюджет, стаючи джерелом розвитку населених пунктів Зачепилівщини і їхніх мешканців. Саме розвиток краю в умовах процесів децентралізації стане пріоритетом для нового очільника району. У своїй діяльності, якщо ви мені довірите сьогодні роботою депутатського корпусу, я буду, зрозуміло, керуватися тими основними положеннями, які відображені в нашому законодавстві України, законодавстві про місцеве самоврядування, регламенті роботи районної ради. І ті основні положення нашої роботи, які в ньому прописані, будуть для мене святі, особливо колегіальність, власність, прозорість, відкритість і інші такі подібні речі. Що я бачу в перші кроки, які ми повинні з вами зробити? Для того, щоб забезпечити нормальний рівень, комфортний, безпечний для жителів нашого району, ми повинні, я думаю, по-перше, зайняти активну позицію, приймати участь в тому, щоб наповнити цей бюджет. Ми повинні проводити з вами, з кожним на вашій території, на вашому виборчому округу, роботу по мобілізації всіх джерел надходжень до бюджету нашого району. Значить, основним ресурсом, ви всі прекрасно розумієте, в Зачепилівському районі є земля. Тому ми з вами повинні построїти роботу таким чином, щоб кожна сотка нашої землі приносила дохід. Ви самі знаєте прекрасно, в багатьох розмовах ми з вами це обсуждали, що і тіньовий ринок землі существує в районі. Вбачаю велике завдання залучення коштів із-за меж району, залучити міжнародні гранти на територію району, проявляти побільше ініціативи в тому, щоб до нас прийшли європейські гроші, гроші з бюджетів других рівнів, більш високих, чим районний. Тобто і мобілізувати всі резерви, які є на території нашого району, і обов'язково привести сюди інвестиції. Окрім того, є ще два першочергові напрямки роботи, озвучені новообраним головою райради. Це включення в програми надання міжнародних грантів і посилення боротьби з правопорушеннями на території Зачепилівського району. Нового керівника районної ради привітав і засновник ініціативної групи «Реверс», адже саме ідеї однодумців, об'єднаних Володимиром Верхоглядом, за два роки цілком змінили Зачепилівку на краще. Завдяки проектам, втіленим виключно на кошти меценатів, а також у програмі спільного фінансування як за рахунок бюджетів різних рівнів, так і коштів підприємців і небайдужих українців, вдалося реалізувати десятки ремонтів – масштабних і надвартісних, як на сільський бюджет. Це і фасад, і дах Зачепилівської середньої школи, внутрішні та зовнішні роботи в садочку, перезонування центральних площ населеного пункту, побудова з нуля спортивних майданчиків і зон родинного відпочинку, організація свят для тисяч мешканців району. Ще безліч ідей саме зараз знаходяться у стадії реалізації. Є обов'язки, які всі взяли, вони реально більші, треба користуватися обслугою кожного чоловіка. Тому що залежить від землі, прежде всього, тисячі людей. Спільне визначення проблем громади, а потім подальше їхнє вирішення – це основа успіху. У цьому в Зачепилівці вже переконалися завдяки активній суспільній роботі ініціативної групи «Реверс». Її учасники розуміють нагальні потреби і діють задля місцевого населення, адже самі є його представниками. І саме на цьому зараз побудована основна реформа в Україні – децентралізація. Це коли місцева влада чує територіальну громаду і її потреби, не відмежовується від них, а навпаки пропонує шляхи розбудови.